До повної колекції бракує лише золота. Бронзовий призер попереднього чемпіонату Європи з боротьби Євген Орлов знову повертається додому без титула. Цього разу українець зупинився за крок від нагороди найвищого ґатунку. У вирішальній сутичці найважчих представників греко-римського стилю турок Різа Каялп обрав захисну тактику, а де не вдавалось підловити суперника на помилці, на допомогу приходили судді. Ось у цьому епізоді бал, здавалось, мали віддати українцеві, суперник опинився поза межами борцівського кола. Утім, представники Феміди фактично подарували Каялпу перемогу у першому періоді. У другій двохвилинці Орлов пішов ва-банк і наштовхнувся на контратаку, після чого остаточно опустив руки. Продемонструвати характер не вдалося ще одному представнику синьо-жовтої збірної Ленуру Темірову. В бронзовому двобої категорії до 60 кілограмів балом правив словак Іствен Левай. Переконлива перемога в обох періодах.